В Івано-Франківську презентували нову стрічку про війну на Донбасі під назвою «Позивний Бандерас». В основі сюжету – історія офіцера Збройних сил України та його бійців, які повинні попередити диверсії росіян. Фільм сповнений переживань головного героя, якого війна закинула у рідне село після десятків років відсутності. Ситуацію ускладнює вороже ставлення його родичів та місцевого населення до української армії. Цей фільм не тільки про війну. Це про життя, це про людські стосунки, про любов і про дружбу. Я дуже коротко хочу сказати, що ви знаєте, кіно – це величезна праця, просто величезна праця і трошки диво. І парадокс у тому, що праця має бути величезною, інакше не буде диво. Знімальна група фільму відзначає, інтерес до стрічки в Івано-Франківську набагато вищий, ніж навіть у столиці. Якщо про фільми, які торкаються теми війни сучасної, то їх, мабуть, кіборги. І ось сьогодні ви побачите другий всього лише фільм, і завтра третій – «Донбас». Тобто це все такі, якби, контексти, в яких Франківськ, місто, в якому в Києві, здається, було менше преси на прес-конференції. Теж певний контекст, де чим цікавляться. В кінотеатрі «Люм'єр», який і транслюватиме стрічку, кажуть, у франківської аудиторії попит на українське кіно такий же, як і на іноземні блокбастери. Сьогодні я абсолютно чесно заявляю вам, що українські фільми збирають на рівні, а то і лідерами прокату стають в кінотеатрі за кількістю і за грошовими показниками. Тим часом у Мінкульті відзначають, якщо у 2014 році фінансування українського кіно складало близько 24 мільйонів гривень на рік, то у 2018-му ця сума склала 1 мільярд. До слова, бюджет стрічки «Позивний Бандерас» сягає 40 мільйонів гривень. Тривалий час ми намагалися, держава там намагалася, там будь-хто намагався тримати поле в полі зору кінематограф. Але всі фестивалі, вони супроводжувалися через брак фільмів, які створювалися, завжди фільмами, які створювалися значно раніше. Зараз губиться, не те, що губиться, а є великою складністю для організаторів, вони можуть поділитися тим, який же ж фільм обрати. До слова, у масових сценах стрічки не задіяли жодного актора. Всі ці люди або ветерани війни з Росією, або ж діючі військові. Побачити стрічку «Позивний Бандерас» можна буде в кінотеатрі «Люм'єр» з 17 по 24 жовтня в рамках Днів українського кіно. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».